Сідати, дякую, група прославлення. Сьогодні для мене честь ділитися Словом Божим з вами. І я задам запитання. Перед тим, як почну проповідувати, задам вам одне е, запитання. А ви розмовляєте з собою? Скажіть, будь ласка, розмовляєте? А на які теми? Шучу. На які теми не буду питати, бо на то вони і розмови з собою, щоб вони оставались між нами, між мною і мною. Як то каже, знаєте, іноді приємно поговорити з розумною людиною, да? то приходиться поговорити з собою. Давайте так. Задам наступне питання. А чи коли ви розмовляєте з собою, ви частіше себе хвалите чи докоряєте собі? Ну, ну, давайте, окей, ладно, не буду про всіх. Я частіше докоряю собі. Коли от доходить до розмови вже з собою, то коли в мене все добре, якось я не задаю собі питання, ну чому це відбувається зі мною? Або я. Не заслуговують цих добрих речей в своєму. Добре, воно якось легше сприймається, правда? Що ну от погане, воно якось визиває купу запитань, і ми спілкуємося з собою. А давайте ми зробимо зараз так: от просто для розрядки. Е, поверніться один до одного і скажіть: ти особливий, не такий, як усі, і Бог дуже сильно тебе любить. А тепер, правда, приємно чути? Приємно чути. А тепер давайте зробимо, знаєте, складнішу річ. Покладемо руки, руку так на серце собі і скажемо: я особливий, не такий, як усі, і Бог дуже сильно мене любить. І це важливо знати. Бог дуже сильно любить вас. І ми маємо нагадувати собі. Ці істини Бог дуже сильно любить нас, бо Він вибрав нас і відкупив нас ціною життя свого сина. І сьогодні моя проповідь вона так і називається відверті розмови з собою. Відверті розмови з собою. Як я вже казав, ну я думаю, що ви погодитесь, дуже часто ці розмови вони е, якраз і починаються, коли не все добре. Ну, принаймні, не так, як хотілося б. Може, і все не так уж погано, але не так, як хотілося б. І ми починаємо цей діалог з собою. Ну, Чому, навіщо, для чого, а могло би і по-іншому, а могло і, і, і по-іншому скластись. І от я сьогодні хотів би розглянути три питання, які ми можемо поставити самі собі. Коли ми опиняємось в, скрут... в якомусь скрутному становищі, будь то емоційному стані якомусь дуже пригніченому, будь то фізичному стані якомусь, можливо, пригніченому, або духовному. І три питання, які допоможуть, я не кажу, що це абсолютна істина, але я думаю, що вони принаймні допоможуть нам вийти з цього стану. Принаймні, побачити якийсь вихід з того, в чому ми знаходимось. І перше питання, яке я хочу, щоб ми поставили собі, чому я тут і як я сюди потрапив. Дуже от, дуже слушне запитання. Ви знаєте, що дуже багато запитань. Правильно поставлене запитання, воно вже містить в собі відповідь зачасту. Є такий навіть. Прийом запитай в качечки. Ви не знаєте такий прийом? Запитай в качечки, він називається. Коли це е, психологи розробили такий прийом, коли людина заходить в глухий кут. Це в великих кампаніях. Я прочитав про цей прийом нещодавно. В великих кампаніях, коли людині поставлена якась задача, і вона заходить в глухий кут, і в глухий кут і не знає рішення, і не знає вихід з цього кута. Вона бере качечку таку резинову буквально, ігрушку, і у неї завдання правильно поставити запитання про ту ситуацію, в яку, з якої вона не може знайти рішення. І дуже, дуже такий ефект позитивний в тому, що дуже багато запитань містять в собі вже відповідь. Людина починає запитувати. І вона розуміє вже хід своїх думок, як як вона сюди потрапила, як вона заплуталася, і починає розплутувати цей клубок. І от перше запитання, на яке я хочу, щоб ми намагались відповісти, чому я тут і як я сюди потрапив. Буду читати сьогодні багато місць, зі Слова Божого. Перші будуть читати про пророку Ілю. Дивіться. Я предісторію таку невелику Ілля попадає в обставини, в яких Єзавєль, яка приходить до влади, вона каже, що я знищу тебе за те, що ти там посоромив мене, я знищу тебе, і ти навіть не доживеш до ранку, в тебе є там одна ніч, все, ти не доживеш. Ілля тікає, під, під деревом його знаходить в такому пригніченому стані, його знаходить. Ангел Божий він каже йому там певні рецепти. Якщо ви читали цю історію, певні рецепти, він каже, поїж поспи і потім відправимося в дорогу. Два, два рази, між іншим, це казав ангел Ілі. поїж поспи, він прокинувся і він каже: а тепер знову поїж поспи, і потім підемо. не духовно але працює. Це так: лайфхак. знаєте і от Після всіх цих процедур, скажімо так, Ілля відправляється в те місце, де куди направив його Господь. Він приходить до гори Хорів і тут я починаю читати. Там увійшов він у печеру, замешкав у ній, і от дійшло до нього Господнє Слово з таким запитанням. Чому ти тут, Ілія? Я читаю і я не можу зрозуміти. Бог знає про Єзавіль. Бог знає про загрозу. Бог направив Ілію в цю печеру. Це ж Бог все скерував ці дії, Бог. І тут Бог питає у Ілії, Ілія, ти взагалі розумієш, чому ти тут? І от дуже часто нам потрібно самим зрозуміти, чому я знаходжусь в тих чи інших обставинах. Дуже часто розуміння того, як я сюди потрапив, вкаже нам на вихід з ситуації, в якій я знаходжусь. Богу було важливо, щоб Ілія відповів, вперше, перш за все, собі, чому я тут знаходжусь, чому я так себе відчуваю, чому я в цьому стані, чому я в цій печері, чому взагалі відбувається цей діалог? Чому я тут? І от Ілія пояснює Богу. Він відповів: Я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем, і залишився я один. Але й мене шукають, щоб відібрати життя. Ілія пояснює зі своєї точки зору, чому він тут, як він собі там відчуває. І тут я би розділив. Цей стан, чому я тут, на дві такі на два таких аспекти, про які я хотів би поговорити. Перший, я в цьому стані фізичному, матеріальному, емоційному, духовному через власні помилки. Послухайте, і тут важливо бути чесним перед собою. Я в матеріальному стані, я не кажу, що так завжди. Але так буває. Я в поганому матеріальному стані, не тому, що я знайшов винуватого в своєму начальнику. Бо я хороший, а він поганий, мені не доплачує. Можливо, мені потрібно підвищити свій професійний навик і вийти з цього стану. Я в цьому моральному стані, тому що я сам своїм відношенням загнав себе в глухий кут. Можливо, я в цьому фізичному стані, тому що я просто втомився, і мені потрібно просто відпочити. І тут потрібно не заганяти собі, себе, знаєте, і не закатувати себе в плані, тому я у всьому винний, я, якщо би я так не зробив, то так би не було. Це не про це, це про чесну відповідь самому собі, чому я знаходжусь в цьому стані. Адже, знаєте, є така дуже важлива е, річ, що неможливо робити ті самі вчинки і досягнути інших результатів. Я не можу робити, я не можу вести такі, такий же образ життя і очікувати, що вдруг мені полегшає. Я не можу вести таке, е, скажімо так, униле духовне життя і. Думати, що вдруг наступить духовний прорив, прабужденіє. Прабужденіє буде, коли ми налагодимо свій духовний стан. Нам потрібно потурбуватися про свій духовний стан. І друге, що я хочу сьогодні сказати, і на цьому хочу зали... зупинитись по... подольше. Я потрапив в цей стан або обставини. І це від мене не залежало. Послухайте, дуже часто ми потрапляємо в якісь обставини, і це від нас не залежить. Як Йов потрапив в обставини, які від нього не залежали. В один момент загинули всі його рідні і близькі. В один момент він втратив все, що, все майно, яке намагався нажити. В один момент він втратив здоров'я, і це від нього не залежало. Як апостоли, я нещодавно читав дії апостолів, як апостоли, які потрапили у в'язницю, і це від них не залежало. І тут важливо собі, собі дати знаєте, таку пояснення: я в цьому стані, але я в цьому не винен, це не залежало від мене. І не винен ніхто, не винен сусід, не винен начальник, це обставини, які не залежали від мене. І тут, в такому стані, все, що ми можемо зробити, ми можемо змінити наше відношення до того положення, в якому ми знаходимось. Все, що ми можемо зробити, ми просто можемо змінити положення свого серця. Тому що ця гіркота, ця гіркота, вона рано чи пізно буде отравлять нас. Дивіться, я хочу навести такий приклад. Він ну, досить сильно мене торкнувся. Я колись наводив його, але він досить сильно мене торкнувся. У мене є друг, він пастор в Покровську, на сході України, і він зараз служить. Ще й в Збройних силах України, і він приїжджав до мене в гості і розповів мені таку історію. У нього був брат в церкві, і він і є в церкві. І він так ну, дуже поверхнево був в церкві. Прийду, йду, хочу, не хочу, під настрій, все під настрій, служіння під настрій, відвідування церкви під настрій. І ось коли почалась війна, він е, пішов служити, і так трапило, що буквально в перший тиждень він е, опинився в Маріуполі. Е, його підрозділ був е, розбитий, і він опинився один в будинку. Він опинився один в будинку, і він каже, що вже почались зачистки. Цього кварталу, і він каже, що я з вікна цього будинку він був на якомусь чи на п'ятому чи на шостому поверсі. Він каже: Я бачив, як і вони заходять російські війська заходять в будинок за будинком, будинок за будинком, будинок за будинком. І він каже: Я вже бачив, як вони заходять в мій будинок, і я не знаю, я не знаю підро подробностей Цій історії, але в нього була якась певна сума коштів з собою, я не знаю звідки. І він каже, коли вони зайшли в під'їзд, мені перша думка, яка прийшла мені в розум, домовляйся, йди домовляйся з ними, їм всі кошти і вони тебе відпустять. І він каже, я вже планував спускатись до них на зустріч, але я почав молитися Богу. і Каже, я явно почув в серці голос про своє життя. Домовляйся зі мною, а не з ними. І він каже: я почав молитися до Бога, я не міг кричати, я не міг громко говорити, але я майже про себе почав молитися і просити Бога: Бог, якщо ти є, якщо ти є, я хочу домовитись з тобою про своє життя. І він почав розмовляти, розмовляти, розмовляти з Богом. І він каже, що вони дійшли до четвертого поверху. Щось їх відволікло. Вони вийшли з цього будинку. і він вийшов в самотужки з оточення, і зараз цей брат в церкві, він живий, він служить Богу і служить в Збройних силах України. Послухайте, я хочу сказати дуже важливу річ: в обставинах, в яких від вас нічого не залежить, домовляйтесь з Богом. Домовляйтесь з Богом. Я хочу нагадати вам, все, що відбувалося з Йовом, від нього не залежало. Але все, що відбувалося з Йовом, вирішувалось не на землі, а не на небесах. Весь час з приводу життя Йова вивівся діалог на небесах. Про ваше життя ведеться діалог на небесах. Домовляйтесь з небесами. І дивіться, читаємо далі. Чим завершується ця зустріч Ілії з Богом? Перша царів, 19 розділ, 11, 14 вірш. А Той сказав: Вийди і стань перед Господом, на горі там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі. але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі, Господь. Після землетрусу з'явився вогонь, але й не у вогні. У вогні не було Господа, а після вогню подув легенький лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілія його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем вийшов і став біля входу до печері, і от знову долинув до нього голос, що запитав Чому ти тут Ілія? Дивіться, що відбувається. Бог, поперше, показує Ілії. вихід з тих обставин, в яких ти зараз знаходишся, може бути не, зовсім не таким, як ти собі його уявляєш. І не у вітрі, і не у зброї, і не у громі, і не у молнях, і не у землетрусі. Подує легенький вітерець, і все скінчиться. Подує легенький вітерець, одна тиха молитва, один легенький вітерець, і все скінчиться. Ну, дивіться, як змінюється одразу, як змінюється риторика Ілії. А він відповів: я справді палаю ревністю через невагу до Господа, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповідь, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й моє життя чегають, щоб його відібрати. Начебто все те саме повторює Ілія Богу. Він каже, що все через людей, які відступили, але дивіться, що він каже про свої власні відчуття. Його відчуття з я страждаю, змінюється на Я палаю. Послухайте, розуміння того, чому ти тут опинився, буде запалювати твоє серце для подальших дій. Якщо ти зупинишся в цьому питанні, чому я тут? І задаш собі його чесно, і відповіш собі чесно на це запитання, чому я тут. Або власні помилки. Я не кажу, що ми, потрібні, ми повинні себе закотувати, але може, мої власні помилки довели мене до цього стану? Твоє серце знову запалає для Господа. Твоє серце знову запалає для Господа. Послухайте, правильне розуміння, чому я тут, буде давати правильне розуміння, куди я маю йти. Правильне розуміння, чому я тут, буде завжди давати правильне розуміння, куди мені йти. І друге питання, на яке ми можемо собі відповісти, коли ми відчуваємо себе не так, як би ми хотіли, що я відчуваю? Що я відчуваю і що я бачу. Знаєте, зараз я розумію, що взагалі тема почуттів вона дуже така зараз протирічна. Я за останній час чув дуже багато думок від людей, хтось каже, що християни взагалі не мають. Е приділяти уваги почуттям цим мають займатися тільки психологи, християни мають тільки проголошувати слова віри, вони мають молитися, а про емоції, про ці всі речі мають говорити десь там окремо. А інша сторона каже, що дуже мало. До речі, я ці дві думки почув з різницею в півгодини. години. Інша, інша сторона каже, що ні, ми маємо дуже багато говорити про емоції, а то ми тільки говоримо про віру. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що ми в рівній мірі повинні уділити увагу і нашій вірі, і нашим емоціям. Зараз я поясню, чому. Адже. Дуже часто від наших почуттів залежить наша віра. І від нашої віри залежать наші почуття. Розумію, що кажу, речі не дуже правильні, не дуже ті, які мають проголошуватись, але ж воно так і є. І дуже часто, дуже часто саме наші почуття скеровують наші дії. Не наша віра. А дуже часто наші почуття скеровують наші дії. Так би, звісно, хотілося, щоб ми були скеровані тільки вірою в наших якихось вчинках, чи в наших е прийняті рішень. Ми скеровуємо стільки вірою. Але давайте у нас сьогодні проповідь називається як? Відверта розмова з собою. Давайте будемо відверті. Чи завжди наша віра скеровує наші дії? Ну, не завжди так буває. Дуже часто саме емоції і саме почуття скеровують наші дії. І дуже часто вони скеровують нас взагалі не туди. Читаю послання Деєфесян всім відомий вірш, четвертий розділ, 26-й, вірш. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві і не давайте місця дьяволу. Це про віру чи це про почуття? Більше про почуття. Дивіться, Біблія застерігає нас не від емоцій, а від дій і рішень під впливом емоцій. Біблія каже, гніваючись, відчувати гнів ти можеш і це нормально. Але керуватись і приймати рішення в цьому гніві це ненормально. Дії під впливом. Гніву і рішення під впливом гніву оце проблема. Не гнів проблема. дії під впливом гніву проблема. І дивіться, яка важлива думка, якою хочу поділитися. Або ми керуємо емоціями, або емоції керують нами. І дуже часто, отут от я хочу зробити акцент, дуже часто. Люди сприймають керування емоціями як заборону. Я забороняю собі гніватись. Християни не можуть гніватись. Я забороняю собі ображатись. Християни не можуть ображатись. Це правда? Ну, це ж історія, я називаю цю історію з фото з Інстаграма, там, де ти завжди улибаєшся. Ну ти ж не завжди улибаєшся. Ну ти ж гніваєшся. Але керуватись в діях. Ми маємо вірою, а не, а не гнівом. Дивіться. Стримування своїх емоцій, мені знаєте, що нагадує? Це е, так зване керування емоціями в стримуваннях. Це ти сів в машину, тиснеш тільки на тормоз і думаєш, що ти керуєш машиною. Ти тиснеш на одну педаль на тормоз. Я керую машиною, я її постійно стримую, вона у моїй владі, але вона стоїть, вона нікуди не йде. І оце от стримування таке іск... іскусне, штучне, штучне стримування емоцій. Дивіться, я не кажу, що ми маємо давати повний е, такий фонтан емоцій наліво, направо, але ми маємо дозволити собі іноді. Гніватись. Ми маємо дозволити собі іноді відчувати те, що ну, не, неприємлемо, скажімо так. Але емоції, я хочу сказати дуже одну важливу думку, і це буде акцент. Емоції ніколи не виправдовують гріх. Емоціями Неможливо виправдати гріх. І якщо б цього вірша не було в Біблії, то можна було б сказати, я на емоціях зробив те і те, і це мене виправдовує. Але Біблія каже: емоції нормально, гріх ненормально. Ти не маєш виправдовуватись емоціями, тому що я на емоціях щось вживав, я на емоціях щось Наговорив, а, а, або не приведи Господь когось вдарив. Це були емоції. Це нормально. Мені сказали, що взагалі це нормально. Це ненормально. Я хочу зразу поставити крапку, це не нормально. Дивіться, ще одне місце. Зі Слова Божого. Дивіться, Ісайя пише, 21 розділ, 3-4 вірш. Тому мої крижі, сповнені бол болесним тремтінням, мене охопили нестерпні страждання як муки породілі. Я приголомшений від того, що почув, мені, стра мені страшно від того, що побачив, моє серце переживає стрес, я зі страху тремчу, такі бажані мені сутінки наганяють на мене жах. Це про віру взагалі. Чи має право говорити так пророк? але він чесний в своїх почуттях. Він каже Богу про свої почуття. Він чесний. І дивіться, ми маємо бути чесним в своїх почуттях емоціях, тому що почуття і емоції роблять нас справжні ми. Ти справжній не натянутою посмішкою. Ти справжній в почуттях і емоціях. І ти маєш на них право. Але ти маєш розуміти, де і коли їх висловлювати. Про це ми трошки згодом поговоримо. Дивіться, ми не маємо, вибачте за таке слово, ми не маємо читати мантри. Християни не ображаються, ще і як ображаються. Християни не гніваються, ще і як гніваються. Це нормально. Ти маєш право переживати повний спектр людських емоцій. І я хочу поставити дуже важливий акцент: відчувати, дозволити собі відчувати це свобода, але жити в полоні почуттів це рабство. Відчувати і дозволити собі відчувати це свобода, це нормально Ти створений такий Богом, ти створений емоціональний хтось більш емоціональний, хтось менш емоціональний, хтось, хтось більш посміхається, хтось менш посміхається, і це нормально. І це свобода, і бути свободним це нормально, але жити в полоні почуттів це рабство. Якщо ти дозволиш почуттям владарювати над тобою, якщо ти дозволиш гніву владарювати над тобою, ти будеш рабом цього гніву. Ти будеш рабом цього гніву, ти будеш скерований не, своїми, не своєю вірою, ти будеш скерований не своїм розумом, ти будеш скерований саме цим гнівом. Чому важливо ще приділяти увагу своїм почуттям? Тому що рано чи пізно, те, що я відчуваю, може перетворитися на те, ким, ким я себе відчуваю, і, врешті-решт, на, на, на те, що я буду робити. Є така дуже важлива думка: жертва рано чи пізно стає злочинцем. Людина, яку дуже довго ображали, рано чи пізно починає ображати інших. Людина, яку дуже довго пригнічували, рано чи пізно починає пригнічувати інших. Але я хочу сьогодні сказати про дуже ще важливу річ. Або я буду карати себе. Знаєте, Якщо я не буду приділяти уваги своїм почуттям, я буду весь час карати собі і казати, ну, я так не маю себе відчувати, я ж маю завжди бути на позитиві. Я ж маю завжди тільки посміхатися. Завжди у мене має бути гарний настрій. У вас завжди гарний настрій. То коли ви справжній? І в поганому, і в гарному ви справжній. І тоді, і тоді ви справжній. І ви маєте право бути і в поганому настрій, і в, і в хорошому настрій. Це нормально. Ми маємо бути чесними з собою. І дивіться, чи можу я дозволити собі? Я сьогодні буду говорити про себе, щоб нікого в приклад не проводити, Чи можу я дозволити собі зранку, коли відкриваю після молитви? Телеграм канал. І подивлюсь, що росіяни за ніч наробили в нашій країні. Я що маю відчувати радість? Я відчуваю гнів. Я гніваюсь, і я чесний в цьому. Я гніваюсь. Я десь розчулений співчуттям до людей, які втратили або дома, або рідних, і близьких. Чи я не маю на це право? чи я маю тільки з посмішкою на вустах читати телеграм-канали. Ну, не виходить у мене. Може, я якийсь не такий. У мене не виходить. І знаєте, чому важливо це аналізувати постійно? Тому що якщо ми не будемо це аналізувати, рано чи пізно, ми будемо себе асі... асоціювати з цим станом, в якому ми постійно знаходимось. Два біблійних приклади. Перший. На це жінка, е, свекруха Руть, Ру, Руф. Вона пережила дуже сильну втрату. Вона е, втратила чоловіка, втратила синів, втратила все, що в неї було. І от вона в такому пригніченому стані пробула досить довго, і вона повертається в те місто, в якому вона знаходилась. І дивіться, що вона каже сама про себе людям. А вона їм говорила, Рут, перший розділ, 20 вірш. А вона їм говорила: не називайте мене ноємі. Ноємі в перекладі з Івріту приємна. Не називайте мене більше так. А називайте мене Марою. Мара це гіркота. Печаль, гіркота, людина, яка дуже довго прожила в цьому стані, асоціює себе з цим станом. Вона не дає собі більше права радіти. Якщо ми не будемо давати собі право відчувати якісь негативні емоції, ми не будемо давати собі право відчувати якусь радість. Адже що Біблія каже, сіючи зі сльозами, пожинає з чим? І це не розривно. І сльози час плакати і час радіти. Є різний час в нашому житті, і ми маємо собі дозволити цей час. Дивіться, ще один біблійний приклад. Гідеон полководець, дуже сміливий воїн. Бог призиває його на те, щоб він служив Богу, служив в Збройних силах Ізраїлю. Дивіться, що каже Бог. Суді, 6 розділ, 12 вірш. Господній ангел з'явився йому і привітав: Господь з тобою, хоробрий, воїни. Бог прикликає Гедеона і каже: Господь з тобою хоробрий воїн». Гідеон ще нічого не зробив. Я хочу нагадати, з чого починається історія. Гедеон, маленький хлопчик, нічого не зробив, нічого не досяг, в нього немає ніяких заслуг перед Ізраїлем, в нього немає ніяких наград, нічого. Але Бог його бачить хоробрим воїнам. Він каже, Господь з тобою хоробрий воїн». І це пророче слово в його життя. Але дивіться, що про себе думає Гедеон. Та Гедеон йому відповів: О мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший в сім'ї свого батька. Гедеон взагалі з тим, що каже про нього Бог, не асоціює себе. Бог каже, ти хоробрий воїн, а він каже, я наймолодший в найслабшій сім'ї, мені взагалі нічого не світить. Іншими. Я не знаю, цього не, не описано в Біблії, але я так думаю, що він постійно це чув, від, може, від родин, які були більші, від колін, які були більші. Ти найменший, найслабший, сиди там собі, десь там. тобі нічого не світить, які я там. і тому він вже асоціює себе з тим, що він постійно про себе чув. Стан, в якому ми знаходимося. Рано чи пізно продиктує нам, ким ми себе будемо відчувати. Послухайте, я хочу сьогодні сказати про себе. Це дуже коротко, я не знаю, можливо, ви будете здивовані, але те, що я стою тут на сцені, це для мене особиста велика перемога. Знаєте чому? Я коли був в школі ще, я був, ну, чесно, сьогодні відверта розмова, я був не дуже чимним. Або дуже нечемним. Я дуже багато ну бешкетував, скажімо так. І от мої вчителі, вони просто не знали, вони хороші, але вони просто не знали, як по-іншому. Знаєте, що вони робили? Вони строїли всю школу, виводили мене в центр і казали: діти, дивіться, таким, як він, бути не можна. Так і він, як він, бути не можна. Він поганий. Він погано себе веде, він погано навчається, він прогулює школу. Дивіться, це приклад поганого хлопчика. Знаєте, чим для мене це скінчилось? Коли мене викликали до дошки вже пізніше, навіть коли я все знав, я не виходив. Я казав, ставте мені, мені одразу двійку. Можете в табіль сразу її ставити? Я не вийду. Я не вийду. я, ну, все, У мене стіна між мною і людьми завжди стояла стіна. Дивіться. Ми маємо, ми маємо розуміти. Перше, для мене важливо. Важлива думка Бога про мене, те, що Бог думає про мене, а не люди. І, друге, я не маю думати про себе гірше, ніж про мене думає Бог. Ви пам'ятаєте, з чому вони починали? Я особливий, не такий, як усі, і Бог мене дуже сильно любить. Послухайте, Бог дуже сильно любить вас. Дуже сильно любить в ваш, ваших емоціях. Дуже сильно любить вас, коли ви дуже пригнічені. Дуже сильно любить вас, коли ви радієте. Він дуже сильно любить вас. Що я бачу? Це дуже важлива теж річ. Дуже часто сильне почуття вони можуть слугувати таким забралом. знаєте. У Вас так буває. що коли ти знаходишся в полоні якихось емоцій, ти втрачаєш навіть орієнтири будь-які. Ти не знаєш, знаєте, особливо коли люди переживають якусь втрату, вони не знають, куди бігти, вони не знають, що робити. Це просто от втрата, повна втрата орієнтирів. Послухайте, в нас має бути єдиний вірний орієнтир. Ми завжди маємо бути в церкві. І ми завжди маємо дивитися на Бога. Це єдиний вірний орієнтир, котрий ніколи не зіб'ється. Чому це важливо? Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Дуже часто те, що відбувається, не так страшно, як воно насправді відчувається. Те, що відбувається, дуже часто воно. Менш важливо і менш серйозно, ніж ми це відчуваємо. У вас бувало так, що ти десь поконфліктував з людиною, прийшов додому, і півночі у тебе ще серіал в голові. А завтра я йому те, а він мені те. А я йому те, а він мені те. А я йому тоді отак скажу, і він, і він тоді, а потім зранку подзвонив, дві хвилини. Все, серіал припинився. Сіріал припинився. Ти вже не маєш що сказати. Послухайте, що я бачу перед собою, на що я дивлюся? Я дивлюся, якщо я дивлюся на хрест, якщо я завжди прагну бути в Домі Божому, мої, мої орієнтири ніколи не будуть збиті. І останнє, чим я хочу сьогодні, поділитися, що мені робити? Що мені з цим робити? Три такі поради. Перше, звісно, нам потрібно приходити до Бога зі своїми почуттями та запитаннями. Це дуже проста, але надважлива та зрозуміла істина. Іноді ми так, знаєте, стримуємо свої почуття, що навіть боїмося висловлювати їх перед Богом. Але я читаю псалми. Ви читаєте псалми? Ви розумієте, що Давід казав не завжди правильні речі перед Богом. Ви розумієте, що Давід говорив, був чесний з Богом, і тому він подобався Богу. Тому він приходив до Бога і казав: Бог, я сьогодні пригнічений, а сьогодні я гнівуюсь, а сьогодні я радію, він ділився з Богом своїми почуттями. І дуже велика помилка, коли ми першими цими неперегорівшими, особливо негативними почуттями хочемо поділитися з людиною. Людина дуже часто не може вмістити нас з нашими почуттями, яка б вона рідна для нас не була. Перше, куди ми маємо прагнути і біг, бігти, це бігти за своїми почуттями до Бога. Людина не може вмістити тебе. Дуже часто людина просто не може зрозуміти, що ти відчуваєш. Людина може ранити, коли вона скаже, знаєте, дуже часто така фраза діжурна, я називаю. Я тебе розумію. Як ти можеш мене розуміти? Ти мене не розумієш. Але Бог. Розумію кожного. І ще важливо, чому ми маємо звернутися саме до Бога. Ми не просто маємо вичерпати все серце свого. Ми не просто маємо прибігти наговорити як людині. Ми маємо щось отримати взамін. А мир і праведність ти можеш отримати тільки в присутності Бога. Ти ні одна людина тобі не дасть цей мир, цей шалом, цей абсолютний спокій. Дивіться. Що пише книга Пророка Ісаї в певний момент, коли люди були наражені на дуже велику небезпеку і вони побігли, там написано, що вони осідлали конів і побігли, і тоді Господь звернувся до мене, до, до них і сказав: Тому так говорить мій владика, Господь святий Ізраїлів, якщо навернетесь і збережете спокій, то спасетесь, ваша сила, в спокої та довірі. Ваша сила в спокої та довірі, коли ми знаходимося в полоні цих почуттів, особливо негативних, нам просто потрібно прийти до Бога, відкрити свої серця і сказати, Бог, я сьогодні гнівуюсь. Бог, я сьогодні ображаюсь, Бог, я сьогодні роз, абсолютно розбитий. Я хочу це ви, спорожнити своє серце перед тобою, але я хочу наповнитись від тебе миром. Ні одна людина цього дати не зможе. Яка б, якою б хорошою вона не була. Друге, довірити частину тягаря комусь. Галатам 6:2, всі ми знаємо цей вірш. Носіть тягарі один одного і таким чином виконати викона, виконаєте закон Христа. І раніше я читав цей вірш як певні зобов'язання в моє життя. Я маю носити тягарі когось, щоб виконати закон Христа. Амінь. Так? Але це наділяє мене правом. Не тільки взяти чийсь тягар, а поділитись своїм тягарем чи з кимось. Послухайте, шукайте молитовної підтримки, шукайте дружньої підтримки, шукайте обіймів. Знаєте, між іншим, що вчені кажуть, що 5 секунд обіймів дуже прибавляють дуже багато позитивних емоцій. Просто обійміть когось. Поряд. Обійміть людину, яка рідна для вас. Це дуже потрібно, це дуже важливо. Сьогодні, коли буде молитва хадати, впідійдіть підійдіть до хадати, віддайте в духовному світі частину тягаря, який ви так довго носите комусь. Послухайте, я, е, у мене була десь 4 місяці тому трохи. Зі здоров'ям такі почалися, я не скажу там дуже ці громкі вислови, вигорання, перегорання, Я якби втомився просто, просто втомився. І це там, певним чином почало відбиватися на моєму фізичному стані. Мені ну, дуже багато речей давалося дуже важко. І я з цим я просто пішов, з цим мені, чим, з ким вірніше мені цим поділитись. Я пішов до свого пастиря. Кажу, пастирі, втомився ледь живий взагалі. Перше, я був скерований до лікаря. Мені сказали, тобі потрібно здати всі аналізи, щоб впевнитись, що у тебе все нормально в фізичному здоров'ї. Там все було нормально. Мені просто сказали е -е, перевтома. І це теж важливо бути скерованим. І сходити до лікаря це теж важливо, це духовно, якщо що. Може, хтось думає, що це не духовно. це духовно, нормально, сходити до лікаря. Але знаєте, що для мене було надважливим? Мій пастир мені сказав: я за тебе весь час буду молитись. І кожен раз, от я свідчу, як перед Богом, кожен раз, коли я зустрічав, мені казали, ти ж пам'ятаєш, що я за тебе молюсь? А ти ж пам'ятаєш, що я за тебе продовжую молитись? Як твій стан? Я продовжую за тебе молитись. І знаєте, для мене це було віддати частину тягаря. Тому що, ну, як чоловік, знаєте, як чоловік, як пастор, я ходив і думав, а можна про таке казати, а вдруг я буду слабким, якимсь, якщо я буду казати, що я втомився, не можна, треба бути сильним. Але я втомився, і це правда. Я поділився цим, і мене зрозуміли, мене прийняли, мені допомогли. Зараз я свідчу перед Богом, я відчуваю себе на 100% нормально. Слава Богу. Група прославлення ви можете проходити. І третє, що допоможе нам в надскладних обставинах, це дуже важливо. Послухайте, ми маємо мати мету. В нас має бути життєва мета. Хтось колись сказав, якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то яка різниця, де ти знаходишся зараз? Якщо ти не знаєш кінцевої мети, то абсолютно все одно, де ти знаходишся зараз. Я думаю, ви чули про людину, яку звуть Віктор Франкл. Особливо під час війни його книги стали дуже популярними. Це австрійський психолог, єврей по національності, він потрапив в концтабір Аушвіц під час Другої світової війни, і в концтаборі він втратив всю свою родину, він втратив свою дружину, він втратив своїх батьків, він втратив всіх рідних, хто у нього були і він написав декілька книг про те як як він проживав як він проживав ці часи які пройшов ці випробування і ось три речі які він залишив для скажімо так нащадків три речі які допомогли йому і він вивів як як їх як формулу які допоможуть пройти над складні часи він написав так: в надскладних життєвих обставинах завжди виживає той, хто перше дивиться в майбутнє, друге, вірить у своє покликання, і третє мріє виконати своє призначення. Три речі, які допоможуть нам. Дивитися у майбутнє. Перемога обов'язково буде. Перемога обов'язково буде. Ми маємо дивитись в майбутнє. Вірить у своє покликання. Ти покликаний Богом. І Бог тебе любить. Скажіть ще раз собі: Бог мене любить. Бог мене любить. Таким, як я є. Я важливий для нього. І мріє виконати своє призначення. В нас має бути небесне призначення. Ми маємо дивитись в небеса. Ми йдемо в небеса. Наша ціль небеса. Давайте ми зараз піднімемось. Давайте ми помолимось. Якщо прямо зараз ви відчуваєте цей тягар в своєму серці. Прийдіть з ним до Бога, поговоріть з Богом чесно. Будьте відверті з Богом в своїх почуттях, в своїх емоціях. І ви зможете підійти молитовні хадатеї, ви можете проходити, ви зможете підійти до молитовних хадатеїв і розділити цей тягар, якщо ви вже не в змозі це нести. Відійдіть за вас, будуть молитись, давайте ми зараз помолимось, Господь, ми приходимо до тебе. Ти джерело любові, ти джерело прийняття, ти Бог, який нас знаєш, але все одно любиш. Ти Бог, який завжди чекаєш. І ми приходимо сьогодні до тебе і відкриваємо свої серця, і молимо, і просимо, Господь. Ми виливаємо сьогодні наші почуття і приймаємо твій мир. Ми приймаємо твій шалом в наші серця. Благослови нас на це.